На годинниках 9. Актуальні новини цього часу. Далі у студії Тетяна Будь. Розпочинаємо ситуацію на Сході. Минулої доби противник відкривав вогонь 19 разів, переважно з метою провокацій, кажуть в штабі АТО. Найнеспокійніше – на Донецькому напрямку. Бойовики там обстріляли позиції в районі шахти Бутівка, Авдіївської промзони, а також на підступах до Зайцевого і Кам'янки. На Приморському напрямку активність противника була зафіксована лише на околицях Водяного. Тут злочинці тричі обстрілювали наші опорні пункти з великокаліберного кулемету. На Луганському напрямку упродовж усієї доби зберігалася тиша. Більшість обстрілів були недовготривалі і мало чітко виражений провокативний характер. Попри неспокійну ситуацію, захисники Авдіївки знаходять час для свята. У 72-ї механізованої бригади, що вже рік захищає місто, напередодні був особливий день. Що відзначали бійці, розповість Геннадій Євденко. За кілька кілометрів від передової 72-га механізована бригада отримує свій новий особистий прапор. Його вручили командирові підрозділу в День Незалежності. «72-га бригада – одна із найбоєздатніших підрозділів української армії. Її бійці пройшли найзапекліші бої на Сході за 3 роки. Останні 12 місяців вони на найвідповідальнішому напрямку – Авдіївка, промзона, шахта Бутівка, Кам'янка, укріпрайон «Зеніт». Бійці отримують нагороди, комбригові дарують козацьку шаблю. «Ми отримали почесне звання чорних запорожців. Чому чорних запорожців? Тому що я вважаю, що це підрозділ часів Української Народної Республіки, близький нам по духу, ділам, які вони здійснювали 100 років назад під час своєї боротьби за незалежність нашої держави. Їхні гасла – Україна або смерть». Чорними козаками тепер вони звуться офіційно. Бригада особливо відзначилася в боях за Авдіївку та визволила стратегічні позиції поблизу Донецька та Ясинуватої. Тепер змусила проросійських окупантів майже припинити атаки, хоч подекуди шкільне перемир'я таки порушується. З першого дня, коли було оголошено перемир'я, воно порушується проросійськими бойовиками, маріонетками Кремля. Що важливо зазначити, що має бути не просто фіксація порушень, а має бути дуже чітка відповідальність тих сторін, вірніше сторони, яка порушує. І саме тому Україна наполягає на цілодобовому моніторингу місії СММ ОБСЄ по всій лінії зіткнення. Хочу зауважити, що ми давно вже знаходимося в стадії припинення вогню, але нас змушують відповідати. Ми все робимо для того, щоб ці обстріли були зведені до мінімуму. Геннадій Вівденко, Вадим Ривун, Сергій Байдала. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. З України видворили російську журналістку Ганну Курбатову і заборонили в'їзд на 3 роки. В СБУ повідомили, діяльність кореспондентки шкодила національним інтересам України. Курбатова працювала на російському першому каналі, в своїх матеріалах про Україну інформацію перекручувала і негативно висвітлювала події в державі. 6 дітей втекли з табору відпочинку на Буковині. 3 дівчинки та 3 хлопчики віком від 9 до 15 років зникли ще вівторок. Про це повідомив вихователь бази відпочинку. Тепер підлітків шукає поліція Чернівецької області. Просять повідомляти будь-яку відому інформацію про місце знаходження дітей. Востаннє втікачів бачили на центральному автовокзалі Чернівців. На Дніпропетровщині 9-річна дівчинка потрапила до реанімації внаслідок зараження ботулізмом. До лікарні її привезли в тяжкому стані із сильним головним болем і навіть погіршенням зору. Щоб рятувати дитину, літаком зі столиці доправили протиботулінову сироватку. Батьки дівчинки розповіли, днями вся родина їла копчену рибу. Фахівці мають перевірити магазин, де купили продукт. Групу серійних розбійників затримали в столиці. 5 злочинців зловили на гарячому, коли ті намагалися обікрасти пункт продажу лотерейних квитків. Під час обшуку в їхній машині знайшли ножі, патрони, грошницю і газовий пістолет. В поліції встановили, вже майже півроку злодії грабують лотерейні заклади і пункти обміну валют. Тепер їм світить до 12 років за ґратами. У Харкові напередодні напали на голову антикорупційного центру депутата облради Дмитра Булаха. Колеги пов'язують напад із його професійною діяльністю.
Сьогодні на сесії депутат обіцяв зробити низку гучних заяв. Всі деталі далі в сюжеті. На Дмитра Булаха напали на алеї, що веде до станції метро «Харківський» тракторний завод. Двоє чоловіків підійшли ззаду і вдарили трубою по голові. Далі вже на землі добивали ногами. Коли нападники втекли, Дмитро зміг сам піднятися, зателефонувати рідним і викликати швидку. В настоящее время состояние пациента мы оцениваем как средней тяжести. Ему произведено необходимое обследование. Ему диагностирована черепно-мозговая травма, травма органов грудной клетки. Розмовляти Дмитро не може, зламана щелепа. Колеги Дмитра пов'язують напад з його професійною діяльністю. На посаді голови Харківського антикорупційного центру він розслідував резонансні корупційні справи. Розповідав про те, як міські чиновники роздавали землю своїм людям. Писав про махінації під час відновлення будинків у Балаклії після вибухів на Арсеналі у квітні цього року. Про підвищення тарифів Харківводоканалом і декларації чиновників. Нещодавно на своїй сторінці у Фейсбуці анонсував нове розслідування про видобування газу в регіоні. У нього нічого не забрали, нічого не пропало. Это было показательное демонстративное нападение средь бела дня, возможно, с целью запугивания или какого-либо воздействия. Полиция квалифицировала напад как хулиганство. Установлюють свідки, да, там есть стройка, жилстрой. Один будує домівки, там могут бути люди, які працюють на будівництві, можуть бути свідками цієї пригоди. Замість Дмитра сьогодні на сесію облради підуть його колеги, щоб розповісти про нові факти корупції. Олександр Васильченко, Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини, телеканал «Інтер», Харків. Злочин без покарання. Вже майже 2 роки в Житомирі не можуть ухвалити вирок у справі про жорстоке вбивство охоронця. Чоловіка забили до смерті під час пограбування. В справі 3 підозрюваних. Було понад 20 слухань та засідання щоразу переносять. Дружина загиблого переконана, суд затягує справу. Це мій чоловік. Коли він загинув, було 62 роки, коли його вбили. Пані Валентина згадує все крізь сльози. Того дня їй повідомили, чоловік в реанімації, мовляв, побили. Та виявилося страшніше. Я поняла, що це не просто побили, це щось дуже жорстоке. Я підійшла до каталки, я підняла куртку, я взяла її отак, а вона, я її підняти не можу, навіть мокра. Я її таку повертаю, дивлюся, в мене руки в крові. Валерій Зоров працював охоронцем на підприємстві з обробки граніту. Тут його знайшли. І він оце в цій калючій крові тут лежав. Ноги були зв'язані, там і по голові ходили, голова була розбита. На підприємстві вкрали сейфи з грішми. За тиждень затримали 3 молодиків – місцевих. Це виявилися синочки заможних батьків. Далі розслідування. У квітні 2016-го справу передають до райсуду Житомира. Понад 20 засідань. Половина з них закриваються, ледь розпочавшись. Найкоротше триває 2 хвилини. Причини щоразу нові. Неодноразова неявка свідків, а також зміна захисників у обвинувачених. І найабсурдніше. Прошу судове засідання перенести на іншу дату у зв'язку з тим, що у мене сьогодні банний день. Оце вони втрьох пишуть оцю заяву. Тепер у справі ще й змінився головуючий суддя. Вийшов 5-річний термін повноважень. На наступному засіданні судова колегія буде в іншому складі. Це значить, що слухання можуть розпочати з нуля, а отже, нанівець попередня робота. У справі допитано всіх свідків сторони обвинувачення, допитано потерпілих, яких 3 в кримінальному провадженні. Також досліджено матеріали, які мають доказове значення, та допитано вже одного із обвинувачених. Жінка переконана, суд навмисне затягує справу, а слуги Феміди виправдовуються. Має місце факт великого навантаження у суддів криміналістів наших, які розглядають кримінальні справи. В подальшому ця справа буде взята на контроль. Валентина Зорова наполягає, щоб розгляд справи продовжили, а не починали спочатку. У чинному законодавстві така можливість передбачена. Якщо ж сам суддя убежден, що він може продовжити розглядання справи з тої точки, в яку він увійшов в справу, якщо ніхто із сторон не настоює на другому, слухання продовжується без повтору допросу свідчення, без повтору старих слідчих дій. Скільки ще жінці чекати справедливості – питання. Чи слухатимуть справу спочатку, вирішиться вже завтра на наступному засіданні. Усі 3 підсудних наразі в СІЗО. 2 загрожує до 15 років за ґратами за розбій, 1 світить довічне. Поліна Спасенко, Євген Пахольчук. Новини, телеканал «Інтер».
Старателі Рівненщини розширюють територію видобування бурштину та закупляють нове обладнання. Наші кореспонденти проїхали лісами області, про те, що побачили далі. У високих чоботях, на мотоциклах і машинах вони, як на завод, їдуть працювати. Жодних дозорних, жодних блокпостів. Відчуття, що бурштиновий промисел у Володимирецькому районі узаконили. Зовсім молоді хлопці з села Мульчинці намивають викопну смолу. Їх не бентежить ані наша відеокамера, ані люди в камуфляжі. Тут звикли перекривати дороги цілими селами, не захищати мотопомпи. Тому ніхто не тікає. Ворушитися починають тільки після суворого попередження. 5 хвилин у вас нема. Ось так від дільниці до дільниці поліцейські зупиняють видобування. Щоб вилучити помпи, потрібно кілька десятків людей зі зброєю і готовність іти на ризик, приміром, втратити службові автомобілі. Старателі трощать їх без страху. Силу бійці оперштабу не застосовують, щоб не загострювати конфлікти. А поліцейські в райвідділках не квапляться розслідувати такі інциденти. Врешті робота кипить. Ось ще одна бригада неспішно збирається і йде, навіть не забравши видобутого бурштину. Не здоганяємо, віддаємо. Ми ж не мародьори, щоб забирати. Тримайте. У лісі зустрічаємо лісничого. Днями на території заповідника виявили новий канал. Його вирили місцеві, щоб забезпечити водою клондайки. Оце загнали на вихідні теж екскаватора і викопали котлован. Це в заповіднику? Так, це вже викопали в заповіднику. І це вже з перемой теж. За вихідні оце, що були. Просимо показати, яких збитків завдали заповіднику з Білим озером, реліктовими рослинами і рідкісними тваринами. Лісничий розповідає, цьогоріч старателі як з ланцюга зірвалися. Вже якщо заїхати, от зараз глянути просто, що робиться, то вже тих типових і унікальних природних комплексів для Полісся вже немає. 8 гектарів площі пошкоджено цього року. Наприклад, в тому році було пошкоджено лише 2 гектари. Повалені дерева, широкі канали, ніби промислові десятки кілометрів пожежних рукавів, стаціонарно встановлені помпи. Це територія біля заповідного Білого озера. Тут в окрузі, якщо рахувати Більську волю, Мульчиці і Озірці, до 500 помп. Думаю, що за той рік так багато набрали цих мотопомп. І дуже важко боротися з ним. Після того, як у Володимирецькому районі з'явилася наша знімальна група, голова місцевої адміністрації Олексій Муляренко на своїй сторінці у Фейсбуці написав, особисто оглянув заповідник і навіть виклав відео, відзняте на місцях видобування, і власноруч написав заяву у поліцію. Ось тільки хто завіз його на віддалені клондайки і чому він не викликав поліцію – загадка. Анастасія Старовойт, Інна Білецька, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». Під Одесою в прірву звалилося 100 метрів дороги. Провалля сягнуло деяких будинків у селі Фонтанка. Зруйновані електроопори. Місцеві кажуть, цей випадок не перший. Схили повзуть регулярно і звинувачують місцеву владу та орендаторів землі. Мовляв, вони демонтували зливні колектори та перекрили виходи ґрунтових вод, через що вода й почала підмивати берег. Тридцять 6 автомобілів згоріли на мосту у бразильському Сан-Паулу. Двоє людей загинули, ще 12 поранення. Все розпочалося із зіткнення двох вантажівок. Водії ще 34 автівок не встигли загальмувати і протаранили одна одну. Згодом вантажівка зайнялася. Вогонь швидко перекинувся і на інші автомобілі. Майже всі вони вигоріли вщент. 60 тисяч людей евакуюють із Франкфурта через бомбу часів Другої світової війни. Вибухівку за важкі майже 2 тонни знайшли неподалік студентського кампусу. Зашкоджуватимуть її на місці, тому людей у радіусі 1,5 кілометра попросили покинути свої домівки. За інформацією місцевих ЗМІ, це наймасовіша евакуація по воєнній історії Німеччини. Журналіст CNN врятував чоловіка в прямому ефірі. Кореспондент Дрю Гріфін саме розповідав про ситуацію після урагану Гарві в Техасі, коли позаду нього автівка з'їхала з дороги в яму з водою. Її понесла течія. Журналіст та продюсер встигли витягти водія з кабіни. Весь цей час Гріфін коментував ситуацію. У Єгипті студенти-інженери роблять дизельне пальне із використаних автомобільних шин. Це не лише гроші заощаджує, але йде на користь довкіллю. Світлана Чернецька продовжить. Те, що для інших сміття, для цих хлопців – золота жила. Вживані автомобільні покришки тут спочатку ріжуть на стружку, а потім відправляють у такі саморобні машини.
Ми нагріваємо контейнери вогнем, це плавечини, а випари ми конденсуємо. Врешті отримуємо дизельне масло. Його використовують як альтернативу газолю на цементних та цегляних заводах. У самій машині залишається вуглець, його ще називають чорним вугіллям. З нього виготовляють чорнила, покриття для стадіонів чи, знову ж таки, автомобільні покришки. У природі шини розкладаються 150 років, тому можливість переробляти їх може значно зменшити кількість відходів. Цей спосіб переробки шин приносить велику користь довкіллю. Замість того, щоб викидати покришки на вулицю, замість забруднення природи, ми їх переробляємо без шкоди для довкілля. Це дипломна робота одразу 12 студентів. Їх поділили на три групи. Перша відповідає за наукове дослідження та дизайн, друга – за виготовлення обладнання, третя – за пошук інвесторів та просування на ринку. Хлопці працювали над цією технологією майже рік і сподіваються, що дипломний проект перетвориться на бізнес. Світлана Чернецька, новини, телеканал «Інтер». У Чилі зацвіла найпосушливіша постеля Атакама. Квіти з'явилися через аномальні зливи, які взимку затопили постелю на західному узбережжі Південної Америки. Зазвичай Атакама цвіте лише раз на 7 років. Проте нині пурпурові суцвіття з'явилися передчасно, аж на 5 років раніше. Тепер там одночасно цвіте понад 200 видів рослин. 36 медалей, з яких 12 золотих на Всесвітній літній універсіаді. Українці посіли 6-те загальнокомандне місце серед 140 країн. Анна Демоденко зустрічала медалістів на батьківщині. Втомлені від 13-годинного перельоту, але щасливі, адже привезли для України важливі перемоги. Ми командою зайняли перше місце, дівчата, а хлопці – третє. Дівчата-учасниці збірної зі спортивної ходьби кажуть, перемога далася нелегко. Зранку було, в 6 годин ранку було 30 градусів, а потім вже за 40. У нас за 40, а в хлопців до 47 було. А в скільки почалися змагання? 9. В нас було в 7 ранку, а у хлопців у 9. Від України на змагання полетіли 170 студентів-спортсменів. Із 14 видів спорту в 11-х завоювали медалі. Цілу колекцію нагород зібрав гімнаст Олег Верняєв. Крім золота у багатоборстві, він виборов ще 3 срібла і 1 бронзу. Це один з найкращих результатів універсіад за всі роки незалежності України. Дівчата-фехтувальниці, вони там доводили до інфаркту половину залу. А наш дзюдоїст Андрій Колесник, він здобув першу бронзу, і це була дуже знакова нагорода для нас. Тобто це був початок, дуже вдалий старт він задав, він виявився нашим талісманом для подальшого проведення всіх ігор. Найкращою технікою відзначилися й українські спортсмени зі стрибків у воду. Олександр Горшковозов та Анастасія Недобига дістали золоту медаль. Загалом учасники водних видів спорту мали найбільший успіх. На їхньому рахунку – 10 медалей. А в останній день змагань Оксана Окунєва виборола золото в стрибках у висоту, а команда з художньої гімнастики – у вправі з 3 м'ячами і 3 обручами. За кожне золото універсіади спортсмени отримують по 20 тисяч гривень. Срібло оцінили в 15, а бронзові нагороди – в 10 тисяч гривень. Анна Демоденко, Наталія Савченко, Максим Чеблін. Новини телеканал «Інтер». Наступний випуск новин на «Інтері» о півдні, а я прощаюсь з вами до завтра. Побачимось.